Приступи побєдобєсія у Кремлі змінилися на панічні атаки. Причини очевидні. ЗСУ планомірно вибивають рашистів із окупованих територій. А тут ще й офіційний Київ подав заявку на членство у НАТО. Тобто на дворі ще й ескалація, і дуже тяжелі времена. Тепер у путінських пропагандистів нова страшилка. Маленька побідоносна війна, як її задумували у Кремлі, може закінчитися ракетними ударами по Москві. Вони залишають за собою право нанесення ударів по городам Російської Федерації. Це буде нанесено ще в більшій степені. Ні, ні, я маю в виду зараз навіть не Білгород, там Курск і Брянськ, які там близько, а там, я не знаю, Москва. Так, так, звісно. Ага. Зухвалі гасла «Візьмемо Київ» за три дні зникли з риторики московських шоуменів. Натомість пропагандисти з новою силою взялися за ядерний шантаж. Мовляв, іншого виходу, як захиститися від українців та англосаксів, немає. Всі плани бойового применення стратегічних ядерних сил Росії повинні бути відроблені з мгновенним вводом їх в реальну дійсність, в дії, без всяких красних ліній і предупреждень. Навіть більше глибинному російському народу укорінюють думку: Росія або переможе, або всі покриються ядерним попелом. Війну проти НАТО ми виграємо. Два варіанти. Второй вам не понравится. Потому что зачем такой мир, в котором нет России? Істеричні заяви про перемогу над Заходом або ядерний суїцид на ерефії транслюють постійно. Невероятне, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий. К ужасу моему, с одной стороны, с другой стороны, к пониманию, что, ну что, значит так. Знаешь, меня... Но мы-то в рай. Да. Меня... А они просто сдохнут. Рай після смерті у війні проти України та Заходу обіцяють і мобілізованим, котрі, як отара, покірно йдуть на забій. Это битва между добром и злом, между светом и тьмой, между Богом и дьяволом. Шизофренічні гасла стали основою всієї путінської пропаганди. Не маючи жодного раціонального пояснення вбивству мільйонів людей, кремлівські посіпаки називають це священною війною і агітують за неї у стилі опричників Івана Грозного, відомого терором та жорстокими розправами над мирними людьми. Существует такое древнерусское междометие «Гойда», означающее призыв к немедленному действию. Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир, управляемый безумцами, извращенцами, сатанистами! Бойся, мы идем! Гойда! І хоча кажуть, що ура патріотів для картинки про любов до Путіна завозили адміністративно, ейфорія натовпу на Червоній площі не викликала сумнівів. Для рабського і безтурботного життя більшість із них готові підтримувати війну та вбивства людей, а не боротися із режимом шизофренічного диктатора.